Перед вами один з механізмів минулого із нашого музею, а саме чаша Піфагора, або її називали чашею жадібності. Існує легенда, що на острові Саймон, Греція, де дуже багато та важко працювали раби, був дефіцит з питною водою, а тому встановили однакову міру води для всіх. Чашею Піфагора вимірювали цю міру. Як ви бачите, у цій чаші є виступ і край виступу, до якого набиралася вода. Коли раб набирає в міру до бугорочка зверху, спокійно міг би напитися, все добре. Тільки-но би вирішив перебрати міру і випити більше, ніж можна і потрібно, вся вода вже повністю витікала. І таким чином не залишалося нічого. Отже, треба було знати міру і не бути жадібними.